9 лютого схвалено доцільність цього проєкту на виконкомі Чернівецької міської ради. Це проєкт «Демо Україна», проєкт, який фінансується НЕВКО за сприяння СІДА під егідою Мінрегіону і фонд «Демо Україна». Це конкурсний проєкт. Проєкт, який направлений на покращення енергоефективного теплового обличчя міста. І це буде об'єднання двох теплових мікрорайонів Залозецького та Салтикова-Щедрина з частковою заміною мереж, з використанням альтернативних джерел енергії, з будівництвом нового котла. Ну і ще дуже важливо зараз на даний момент встановленням 17 ІТП. Фінансові умови – це є кредит під 6% річних на 500 тисяч євро і 300 тисяч євро гранту безповоротної фінансової допомоги. На даний момент, після погодження на виконкомі, готується пакет документів на Мінфіну для того, щоб підтвердити спроможність міської ради на надання муніципальної гранті. В середньому Міністерство фінансів займає 2 місяці для погодження, для визначення і аналізу всіх документів. І після того ми вже могли б паралельно з нашими партнерами, де проходить конкурсний відбір консультантів, приступати до формування тендерних пакетів.